400 осіб на випадок повітряної тривоги може вмістити укриття в одній із шкіл Кропивницького. Нині тут навчається 1000 учнів. Зараз ми проводимо опитування. Плануємо відсотків 60, тобто з дітей 600 буде навчатися у дві зміни, змішане навчання. І зрозуміло, що вони всі тут помістяться. Зробити ремонт у підвалі допомагали батьки та благодійники. На облаштування витратили 25 тисяч гривень. Акти готовності у нас є. Що стосується батьків, то батьки сюди зайшли в це приміщення 24 лютого о 13 годині. Це коли ми звільняли це приміщення. Спочатку це була оця зала, лише велика зала. Ми її звільнили від меблів, ті, які будуть склад. Ну, тут був склад. Ми це все звільнили і почали потихеньку робити. Тепер тут просторо і прибрано. Аби молодші класи не нудьгували, в укритті організували розвантажувальні кімнати. Там є телевізор, вай-фай та настільні ігри. Є у сховищі також вбиральня. В окремій кімнаті зберігаються їжа та вода. Це, ви бачите, бокси для харчових продуктів, так як вимагають наші санітарні лікарі. Це в нас ємності для технічної води. Зараз я вам покажу, технічна вода. У нас, вірніше, є вода проведена, але це на всяк випадок. Далі у нас є аптечка, абсолютно упакована на 500 дітей, все, що потрібно, засоби гігієни. Ця школа готова приймати дітей на очне навчання. За інформацією начальниці управління освіти міської ради Лариси Костенко, комісії обстежили кожен навчальний заклад міста. З 1 вересня за змішаною формою навчання працюватиме 92% шкіл. Марія Тарасенко, Сергій Баранюк, телевізійні новини CBN.